От нежданно-негадано після ліку майже сотні 200-х окупантів ми перейдемо до речника Путіна Пєскова, тому що ці вуса дещо бокнули і не подумали. Давайте послухаємо. Як зовут українського генерала? По-моєму, заложник. Заложник. Йому треба віддихати. Переробити. Ну, в першу чергу, такому рангу, як речник Путіна Піскова, очевидно, він хотів проявити зневагу, але я вам скажу, що трохи по-іншому. По-іншому, тому що в дипломатичному розумінні це є таке навіть не хамство, а некомпетентність. Тому що ти проводиш спеціальну воєнну операцію проти країни, і ти не знаєш перших осіб цієї держави, проти яких ви воюєте, розповідаєте, що вони нацисти, це перше. А по-друге, ну, тут з Пісковим я можу погодитись, тому що Валерій Залужний, це для Піскова, що він запам'ятав звати, справді втомився, тому що щойно Софія вам розповіла, що вже сотня, 100 000 орків немає, це ж важкий труд, звичайно, що втомився Валерій Залужний, але це такі нюанси, тому що це є поняття приємна втома. От чим більше ти втомлюєшся, тим більше ти задоволений. Так, ну, але все одно швидко росіяни наближаються до того ювілею 100 тисяч, і усмішка Піскова є достатньо недоречною. Ми знаємо, що генерал Залужний обов'язково відпочине після перемоги, а зараз він продовжує лупати цю скалу, як ви чули у тому відео, це частинка із його інтерв'ю, де він говорить, що ми дуже довго йшли до того, до такого, знаєте, сприйняття, що ворогів нашої країни треба просто вбивати. От просто вбивати і все. І зараз Збройні Сили України цим займаються, виганяють ворога із нашої землі, а після того, після перемоги, обов'язково всі відпочинуть. Ну, таке веселе. Щось Піскову вже трошки поплавало. Недобре. По-моєму, відпочити треба саме йому. Я ж тобі скажу, що він кожен раз, як він виходить на публіку і щось говорить, то це варто нормальним, адекватним людям задуматись, тому що один з останніх разів перед оцим от згадуванням прізвища Валерія Залужного, його запитали, а як же йде СВО? Це в той момент, коли, ну, звичайно, в них є певні просування на східному напрямку на Бахмуті, тому що там тянуть шалені сили. Але загалом у них плачевна ситуація на північному сході в районі Кремінної і на Мелітополь південь теж в них ой не райдужні перспективи. Про це ми в другій інформаційній годині поговоримо вже безпосередньо на картах. Але до Пєскова. Що Пєсков бокнув перед оцим згадуванням Залужного? Він сказав, що не все нормально йде на фронті, а вже даже хорошо. Мені взагалі цікаво, як він оцінює поняття «успіх». Можливо, в нього це якесь інакше бачення. Успіх – це коли повертається все більше і більше орків на Росію. Неважливо, в якому стані. Їм, в принципі, байдуже, як повертається. Чи 300, чи 200, чи демобілізовані, чи ті, хто відмовився воювати, чи тих, кого розстріляли вагнерівці. Ну, слухай, в них завжди все йде за планом. У них там жест доброї волі, а не отход. Як то? Виконали всі завдання на Харківщині і відійшли. Отримали медалі за це. Як то? Продвіження у нас нет, но ситуація достатньо стабільна. Я, ну, вони там таке видумують, що в принципі оце успіх в них поняття не таке, як в адекватних здорових на голову людей.